Українське слово. Вітаю сердечно та запрошую слухати передачу українською мовою «Українське слово». При мікрофоні Анна Павлен. Наша програма реалізується завдяки дотації міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту «Союзу українців Підляша». Сьогодні у програмі побуваємо на майстер-класах співу українських пісні в Білостоці. Оставайтеся з нами! Минулі вихідні в галерії Шлендінських у Білостоці з ініціативи підляської фольклористки Юліти Харитонюк відбулися майстер-класи співу поліських пісні. Заняття повела Алла Ковальчук з Рівного, яка пов'язана з ансамблем «Горина» та «Ранкова роса». Алла виводиться з дуже музичної сім'ї, від багатьох років збирає та документує поліський та волинський фольклор. У програмі зустрінемося з Алою Ковальчук, а також з однею з учасниць майстер-класів Йоанною. Запрошуємо слухати. До Білостоку, до таких груп, як я називаю, з усіх сторін, збірна, якби не є конкретний колектив, то вже в мене третій раз. Перший було в листопаді,
ми з Юлітою організували, бо то я мала тут виїзд до Добрини і паралельно ще залишилась на один день, щоб з ними одноразові такі, як більш знайомство, бо то для мене один день співати, то ясно, що ми не научимось багато, але ми познайомились і ініціативу проявили дівчата, щоб ще зустрічатись тут, у Білостоці безпосередньо, чи я буду мати можливість, щоб приїхати іншим разом. І так вийшло, що потім ми в січні зустрічались, і зараз це вже третій раз. Це дівчата є такі, що і займаються співом, є, що і не займаються чисто для себе особисто, різного віку. Не є так, що молодь, більше такого старшого, але вони дуже зацікавлені. І цього разу, наприклад, так як нас самі дівчата, бо попередні рази були і хлопці, то ми дуже багато уваги звернули на обрядовість, яка побутує в нас на Рівненському полісі. Приділили велику увагу троїцьким пісням, які саме в нас є збережені до сьогодні. Співаються саме на свято Трійці. Ну і так як пора вже після зими веснянки співаємо, то є такі веснянки, що суто дівчата співають, то я брала репертуар для дівочого складу. А плюс, ясно, ми захватили лірику ще деякі пісні, бо цього разу ми 2 дні маємо варштати співу. Якщо попередній раз один день тільки були, то трошки повторюємо, і є ті ж декілька чоловік, є ті, що вже були у мене попередні рази, і вони попросили, щоб ми повторили і пісні ті, що співали, а для когось нові були. То так трошки ми ось матеріалу обробили. Так само, як на 2 дні, то є забагато, бо коли людина ніколи не займалась співом, особливо в таких обрядових жанрах, де є перепльоти такі, як ми кажемо, музичні, це дуже треба мати практику і слухати багато. Якраз ми запланували і пробуємо вчити відразу з записів фольклорних, тих, що я в експедиції їздила, від жінок безпосередньо слухаємо, вони слухають, ясно, що я їм там підказую, і намагаємося вивчити первоносіїв, як то в нас кажуть, не з мого голосу так. Ясно, що я їм мушу проілюструвати, бо то і мова, і діалекти, якісь слова незрозумілі. Ну і плюс мелодію вловити і розложити, почути, де перший голос, де другий. Але це важливо, коли ми учимо передусім з записів, слухаємо тих людей, які співали в тій традиції, бо час робить свою роботу. Часто ми, навіть я стільки років співаючи, але я вважаю, ще вчитись мені. І кожен раз, слухаючи ті записи, знаходиш і чуєш щось нове для себе. Але мене тішить те, що дівчата дуже цікавляться, і вони запитують, як відрізнити регіонально, на що звернути увагу. У нас багато розмови про це йде, де можна послухати, пошукати. Я по можливості їм даю матеріал і надіюсь, в майбутньому вони мають бажання, якщо будуть мати далі таке, зустрічатись, то я з задоволенням приїду на Підляшшя, до Білостоку, безпосередньо, якщо треба, дякуючи Юліті Харитоню, так як я з нею знаюсь уже багато років дуже, і вона їздила на Полісся, ми мали спільні проекти, спільні якісь концерти, і, як то кажуть, ми дуже добре одна одну розуміємо, і коли складаємо якийсь план, що хочуть вивчити, це ми обговорюємо вже зарані, і щоб вже приїхавши сюди, я знала, які будуть люди, які дівчата, з який склад, і тоді вже ми репертуар відповідно до того складу підбираємо я дома і опрацьовуємо. Якщо щось не вдається, завжди є запасні варіанти, щоб змінити, бо то нормально, люди не є комп'ютери, і сьогодні так, завтра так, може бути по-всякому. Але головне, щоб було бажання і задоволенням, хай запрошують, я приїду так само з задоволенням і буду рада навчити і поділитися своїм досвідом. Ой, да, вона цвіте, да, оде сонце зав'яне. Ой, да, вона, а тут розпів іде, бо там буде вигляд. А заспівач на початку, як варіант, зрозуміли, що можна чуть скоріше, а можна рівно. Ой, да, давайте зробимо. Ой, да, вона цвіті. Ой, да, вона цвіті. Oh, so
zainteresowanie warsztatami ukraińskich pieśni? Przede wszystkim ze względu na ich taki złożony charakter i polifonię, ale też bliskość regionalną, no bo jednak jesteśmy na Podlasiu i w sumie po ukraińskiej stronie również znajduje się Podlasie, więc tam multikulturowość, jakieś różne wpływy. No i też jakby jestem zafascynowana połem Choryna, więc jak dowiedziałam się, że są warsztaty z Allą, no to postanowiłam po prostu przyjechać, bo zawsze te warsztaty są uzupełnione taką część narracyjną, poszerzającą wiedzę na temat danej pieśni, jej charakteru, też uzupełnione jakimś takim indywidualnym rysem, indywidualną historią, więc no, mają mocno taki etnograficzny charakter, na którym mi też bardzo zależy. Gdzie nie śpiewam, jest to jakiś taki rodzaj pasji, czy tam hobby, które masuje mi mózg, sprawia dużą radość, integruje ciało, więc działa tak bardzo, bardzo kojąco, bardzo relaksująco, a przy okazji niesie też ze sobą jakąś taką wiedzę o przeszłości. Więc przyjechałam z Łomży. Julita zawsze mi tutaj, z racji, że znamy się już tak z 2 lata i moja cała w ogóle przygoda ze śpiewaniem zaczęła się od warsztatów Julity Charytoniuk. I ta grupa w sumie ludzi śpiewających, jeżdżących na warsztaty jest dosyć jakby rozbudowana, aczkolwiek nie aż tak liczna, dlatego gdzieś tam zawsze łatwo się różnymi kanałami o tym dowiedzieć. Więc Julita zawsze, jak coś fajnego dzieje w Białymstoku, to daje mi znać. A Łomża jest niedaleko, także nie ma problemu, żeby dojechać i cieszyć się i śpiewać. Bila berela Czasem nasza programa zawieszuje się. Ukraińskie słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Ja wżę dziękuję za spilno prowadzony czas. Ostawajcie się na wsze dobre. Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».